Вітаю, друзі. Ну давайте поговоримо про важливі речі. Чи не втомився наш президент мандрувати і працювати навідником для російських ракет? Чи те, що зараз ми спостерігаємо, це шоу по продажі ілюзій, чи просто невігластво, яке перейшло вже всі межі? Річниця обрання Зеленського. Чим ми підходимо? Ну і про багато іншого. Про корупцію, про перспективи і про те, чи правда, що на Банковій зараз геть протилежні думки про те, закінчувати війну чи воювати далі? І як таке може бути під час війни? Про це та інше будемо говорити з депутатом багатьох скликань, екс-міністром внутрішніх справ України, колишнім генпрокурором Юрієм Луценком. Юрію, вітаю. Доброго дня. Юрію, скажи мені, будь ласка, я останнім часом почав фіксувати моменти, коли наш найпотужніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака робить заяви, на які швидко реагують росіяни. Покажу, про що йде мова. 7 січня він відповів, що отримала Україна нові системи ППО від США, і президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ще не отримала нових систем протиповітряної оборони від США, і зазначив, що американці потроху надають нам ракети до системи, тож ракет немає. 15 січня прилетіло, при тому так, що пам'ятають всі. Після цього він каже, це 15 квітня, гірше вже бути не може. Зеленський зробив тривожну заяву про нестачу Петріот. І знову в інтерв'ю, про що не треба було казати. А вже сьогодні вся Україна бачила от таке. Київ, Одеса, Запоріжжя, Харків, Дніпро. В мене до тебе одне запитання. Володимир Олександрович не втомився працювати навідником для російської військової машини, кажучи, у нас зараз нічого немає, гасить. Чи просто в нього клепки в голові не вистачає? Ну, дивись, я також звернув увагу на те, що за різницею в один день у нас було максимум ракет за весь період існування української протиповітряної оборони, а на другий день менше, ніж нічого. Куди ж вони ділися? Куди вони могли виправитися за один день, знає, напевно, тільки Зеленський. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що дехто його оточення вже виправдовується. Вони кажуть, що, мовляв, перша заява була правдива, у нас багато ракет, а друга була сказана в Німеччині для того, щоб нам дали більше ракет. Поскаржитися, що ми голі босі, дайте нам ракет. Але тут же є нюанс. Ми живемо в сучасному світі. Невже хтось вірить, що канцлер Німеччини не отримує довідку про останні заяви президента України, з яким він, наприклад, сьогодні чи завтра буде зустрічатися? Невже хтось не розуміє, що німецька розвідка набагато краще, ніж Зеленський, знає всі запаси нашого озброєння? А ще, вибач, будь ласка, вони отримують результати аналізу, скільки ракет ППО використала Україна. Бо це не закриті дані, бо ми звітуємо нашим партнерам, щоб вони розуміли, скільки в нас залишилося і скільки нам потрібно. І коли ця заява лунає, то це або брехня для ЗМІ, або для того, щоб налякати українців. І тоді запитання, а на хіба він це робить? Все стане на свої місця, якщо ми згадаємо, що Зеленський відразу після початку іранської війни Трампа кинув гратися у вибори та референдум під час, скажімо так, припинення вогню. Це ж була тема останніх, не знаю, майже рік. Ми про неї багато говорили. Але Зеленський побачив, що соціологія не дає йому можливості ніякої виграти навіть в таких умовах. І тому, як тільки почалася іранська війна, і він зрозумів, що Трампу не до Зеленського, він заявив прямо і, як завжди, непослідовно. Я впевнений, що ніяких виборів і референдумів під час війни, навіть під час припинення вогню, бути не може. Перекладаю на нормальну мову. Воюємо. Друга заява. Європа нам дає, правда, поки що не дає, а обіцяє, 90 мільярдів, цього вистачає для війни на 2 роки, воюємо. От складіть ці дві заяви і зрозумієте, Зеленський взяв курс на 8-й і 9-й
рік свого 5-річного президентського терміну. Це він оголосив усім, і всі, хто з цим не погоджується, можуть залишитися при своїй думці. Тому, насправді, ці заяви його треба розглядати як те, що налаштовує український народ, який він розглядає як абсолютно управляєму безсловесну масу, на його нову стратегію. Якщо раніше його стратегія була припинення вогню, референдум, я приніс вам мир, проголосуйте за мене на другий термін, то тепер він розвернув це все і каже, у нас повно ракет, у нас все добре, гроші ось-ось прийдуть, ми воюємо далі, правда, до якого далі, ніхто не пояснює. І я єдиний гарант існування держави. І тому я буду ще і 8-й, і 9-й, а там будемо бачити, який рік. Так перекладаються всі ці його заяви всередині країни. Але коли він їде за кордон, звичайно, ці заяви там будуть виглядати сміховинними. Тому там він включає іншу платівку. Ту, яку сам обсміював, до речі, без жодних на те підстав, в своєму 95-му кварталу. Це про ту Україну, яка з протягнутою рукою їздить по всьому світу. І там він включає іншу платівку. Про те, що в нас нічого нема, нам треба допомогти, дайте нам гроші, дайте нам ракети. Причому гроші обов'язково підуть тільки на тих мною визначених виробників, ракет або дронів, або ще чогось. А я тим часом те, що Україна заробляє гроші, буду віддавати на свої ебакінги, на свої інші популістичні програми. І от він там цю платівку веде. Він просто не може зрозуміти простої істини. В сучасному світі всі його заяви аналізуються, з цього робляться висновки, і ті, хто з ним говорять, все це прекрасно розуміють. Не гірше, ніж ми зараз, Борислав, з тобою. Тобто є окрема політика для українців, терпіть і воюйте. У вас є право піти і віддати життя за країну. Інших прав практично у вас не залишилось. А інша платівка для закордону. У вас є право підтримати воюючу країну, бо ви не маєте морального права її не підтримати. Дайте гроші. Я знаю, що з ними робити. Дивись, тут є один невеликий нюанс. Знову хочу показати. Це заява на сайті, на офіційному інтернет-представництві президента України Володимира Зеленського. Україна вперше в історії озброєння достатньо, щоб захиститися від російських ударів. 13 квітня. Вже наступне, за декілька днів він пише, гірше вже бути не може. Зеленський заявив про критичний дефіцит ракет «Петріот», що впливає на скорочення поставок зброї України. Але ж тут є велика проблема, про яку треба казати. Це просто підриває довіру до будь-яких слів Зеленського всередині країни. Бо люди ставлять одне запитання. Або президент бреше, тоді цікаво, перший раз чи другий, або президент не контролює ситуацію, і йому можна написати що завгодно, і він завтра прочитає. А якщо йому напишуть завтра «Я волею Бога стаю імператором всія України» і підписую що завгодно, це теж буде. У людей стає запитання, чи адекватний наш президент, чи він просто торгує мріями? Насправді, такого питання вже немає. Я не хочу повторюватися, вірніше вправлятися у негативних оцінках виступів нашого гаранта, але зайдіть на будь-який серйозний сайт від центральних до регіональних, де публікуються його заяви. І подивіться на коменти. Я розумію, що люди не люблять владу, але останнім часом ця межа нелюбові переросла у серйозну агресію, якщо не сказати ненависть. Відкрийте «Українську правду», відкрийте офіційний сайт президента, відкрийте там Ніколаївського Ванька, відкрийте, будь-який сайт, відкрийте, де... Центр, Лівий берег, «Українська правда», всі... Дивись, я розумію, що ті, хто пишуть коменти, це не точна соціологічний заріз суспільства. Але вони ж до цього були такі самі. Це ж фактично певна група людей, які активно працюють в інтернеті. Ботів відкидаємо, бо вони завжди були, на жаль, будуть. Але ми бачимо справжніх людей,
з справжніми профілями, які раніше мовчали, потім сміялися, потім критикували, а тепер переростає до ненависті. А як може бути інакше? Давай скажемо абсолютно чесно. З 2019 року наш президент з першого дня був найкращим у світі до приходу Трампа. Продавцем ілюзій. А з 2022-го він ще й почав займатися цим на фоні воєнної іконографії. Не завжди на фоні воєнної іконографії, а інколи на от такому фоні. І це, до речі, дуже цікава історія. Бо для нього, мені здається, все це продовження зйомок серіалу. Я не пам'ятаю, як це називається, це зелене тло. Ну, якщо Green Wall. хтось... Це називається зелена стіна, на фоні якої може знімати, а далі ставити. Але питання не в тому. Це Просто поясни, дивись, нас нас же дивляться нормальні люди, тому просто треба пояснити. Оце зелене тло ставиться для того, щоб потім його комп'ютерно видалити, і на його місце заливається будь-яка картинка. Зруйновані місця, там, вбиті вороги, що завгодно. Тобто це зелене тло являється пафосним відео. Да. Тому я не знаю, чи в тебе є ця фотка остання, там, де президент виступає на фоні складу різних українських літальних бойових апаратів. Дрони, ракети. Це бачили всі вже. Да, але ви подивіться, як виставлено світло. Ви подивіться, як правильно з точки зору серіалу розкладені прилади. Як блищить туди, куди треба. І як по центру стоїть цього всього антуража, цієї композиції, єдиний гарант існування держави і кожного з вас. От чому меседж. Це далі серіал. Тільки якщо з 19 по 22 це був серіал популізму, який призвів до розчарування і падіння рейтингу з 73 до менше 20, то сьогодні це новий серіал. Я єдиний гарант вашого існування. І все, що я кажу, не підлягає жодному сумніву. Але, Слава, тут є одна проблемка у Зеленського. Люди живуть не в павільйоні. І звідси ці коменти. Бо люди дивляться на все це, виходять на вулицю, а інколи навіть не виходячи з квартири, відчувають, що це не просто брехня. Це категорично протирічить тому, що відбувається. І вся ця безкінечний поток продажі ілюзій, ми не здамо там наші території, на нас ніхто не нападе, шашлики, потім ми не здамо одне, друге чи третє місто, потім ми ніколи не відмовимося від того чи іншого регіону. Вся ця безкінечний поток брехні спочатку викликала ура патріотизм. А тепер вона викликає те, що й має викликатися у людини, яку дурили не раз, не два і навіть не 10. От давай якраз і поговоримо про гучні заяви і обіцянки Зеленського і про те, на які вони наслідки мають зараз і будуть мати незабаром, бо це дуже важливо, бо крокуючи до якоїсь мети, ми повинні розуміти ціну цього походу. А у нас з'ясовується, що ціна вимальовується в офісі в процесі руху. Але поки Ні, ціна дуже проста у них. Рейтинг. Кожна ця заява, кожна ця обіцянка, кожна ця фотка має на увазі тільки одне – підтримання рейтингу. Більше ніяких критеріїв не існує. Це для них, а для держави, бо за цей рейтинг платиться кровавою ціною. І ти знаєш, зараз я про це хочу з тобою поговорити, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви знаєте, канал працює для вас, але допомагайте і ви каналу. Поставте зараз вподобайку, бо це важливо. Поставте її саме зараз на початку цього ефіру. Не забудьте, що так ви допомагаєте і каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу, і іншим побачити цей ефір. А ще підпишіться і поширте відео, щоб дійсно більше людей дізналося. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще звідки ви дивитесь зараз? Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Місто, селище, країну, регіон. Пишіть про це, завжди пишіть. І я радий бачити тут і Україну, і за кордон. Разом ми не просто дивимось, ми шукаємо варіанти, як Україні вистояти в цьому страшному випробуванні. Так от, давай дещо нагадаю.
Курська операція, чи досягла Курська операція своїх цілей? Зеленський відповів. Він запевнив, що завдяки Курській операції ситуація на Покровському та Харківському напрямку вдалося стабілізувати. Я можу тільки подякувати нашим воїнам за Курську операцію. Я вважаю, що вона своє завдання виконала. Я думаю, що на Покровському напрямку зараз ситуація стабільна. І буде дуже непросто знову знайти можливість окупувати Покровськ, підсумував президент. Ну, дивись, я навіть не знаю, як це коментувати зараз, особливо, коли ми всі бачимо, що з Курщину. Я хочу нагадати, що президент обіцяв Курщину обміняти на інші території. Я, мабуть, не помітив, може ти чув десь в інтернеті, що Зеленський повідомив, на що обміняли Курщину. Бо з Курщини нас вичавили. І були величезні втрати. І про це казали заздалегідь. І Залужний колись пояснював, зайти на Курщину ми можемо. Плацдарм створити ми можемо. Що далі? Бо в стаціонарній позиції ми програємо росіянам. То що далі? Яка мета? Наступний крок? Його не почули, звільнили, зайшли на Курщину. Що далі? Знову ж таки, якщо вже згадувати це все, то давай згадувати з самого початку. А про те, що у нас все під контролем перед війною. Ми до всього готові, і можна спокійно готуватися до шашликів. Чим це закінчилось? Тим, що за перших 2 тижні війни було окуповано більша половина всього, що окуповано за ці страшні 4 роки. 51 чи навіть 52% окупованої території під час повномасштабного вторгнення були окуповані через те, що ніякої оборони на Кримському перешийку не було. В результаті це була перша брехня, яка привела, це ж не просто територія окупована, це 1 мільйон людей. Це 200 тисяч убитих в Маріуполі. Це сотні і сотні тисяч замордованих там на окупованих територіях. Наступна брехня. Ми ні за що не здамо Мар'їнку. Ми ні за що ніколи не відступимо з Авдіївки. Ми ніколи не відійдемо від неприступної фортеці. Зеленський обіцяє не здавати Бахмут. Будемо боронити скільки можемо. Ніхто не зможе гине військових заради руїн. Зеленський допустив вихід з Покровська. Зеленський про Авдіївку. Все повернемо, нічого цим вбивцям не віддамо. Зеленський назвав інформацію про нібито окупацію Часового Яру російським вкидом. Якщо погрожують блекаут Києву, мають знати, що буде блекаут у Москві. Зеленський. Ну, мені здається, дуже показова історія. Хоча, ти знаєш, з чого все почалося? Нагадати тобі, з якої заяви почалися оці гучні реляції? Я нагадаю всім нашим глядачам, бо це важливо. Якби я тоді був президентом, ми би там всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. Він президент, але готував країну до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. Дивись, на жаль, думаю, що нашим глядачам не дуже цікаво все це згадувати, бо вони вже все це бачили і чули не один раз. Я би зараз поговорив дещо про інше. Дуже багато авантюрних заяв було з боку Зеленського. І дуже багато авантюрних рішень, як Верховного командувача, починаючи від того, що війська вивели перед війною з Гостомеля, закінчуючи тим, що Чонгар був абсолютно незахищений. Але стоїть же питання в іншому, в стратегії. От на сьогоднішній день в чому полягає стратегія закінчення війни Зеленського? Хто це може пояснити? Бо станом на кінець минулого року ця стратегія була все ж таки йому нав'язана з боку наших союзників. Вона полягала в тому, що Росія буде удушена економічно, і через введені все більше і більші санкції щодо торгівлі нафто- та газопродуктами, Росія втратить джерело ведення війни. Треба віддати належне, Трамп де умовляннями, а де тиском на Індію фактично перекривав 40% споживання кривавої нафти. І це означає, що Росія рано чи пізно змушена би була сісти за стіл переговорів. Зеленський спочатку до цього ставився індиферентно, далі продовжував розповідати про якісь там гарантії безпеки, про форуми миру, про всю цю свою бутафорію. Але потім підключилися до цього і українські
діпстрайки, і в принципі справа йшла в достатньо зрозумілому напрямку. Економічне удушення джерела ведення війни Кремля. Тим не менше, з початком іранської війни цей план розлетівся вдрузки. Росія отримує в рази більше доходи від росту цін на газо-нафтопродукти у світі також в рази. Наші діпстрайки, звичайно, стримують надходження до російського бюджету, але це стримування йде на тиждень-два, потім вони ремонтують, потім наносяться нові. Коротше кажучи, вони не можуть перебити ріст цін, що означає все-таки ріст доходів. У Путіна різко виросли фінансові можливості проведення війни. І отут стоїть питання. Яка стратегія України в закінченні війни? Питати, яка стратегія у Америки, як робить Зеленський, ну немає ніякого сенсу. Америка думає, як закінчити іранську війну. І вона точно не хоче займатися, ламати собі голову над українською дилемою. У них одна єдина відповідь. Віддайте Донбас, і Путін мені пообіцяв, що війна закінчиться. Я цьому особисто не вірю. Але Зеленський відповідь на це замість своєї стратегії говорить одне. Ми не віддамо Донбас. Конституційно? Так. Відповідає Кримінальному кодексу? Так. Відповідає патріотичному настрою і взагалі нашому уявленню про цілі цієї війни? Так. Але в мене одне питання. От після того всього марафону заяв про те, що ми ніколи не віддамо ні Крим, ні Авдос, ні Мар'їнку, ні Часов Яр, ні Бахмут, ні Покровськ, ні Курськ. А якщо Донбас буде захоплений, хто відповість? Просте питання. Хто відповість за ці нові бравурні заяви? Хто відповів за те, що Авдіївка, Мар'їнка, Покровськ, Часов Яр, Курськ прийшлося здати? Їх окупували. Так, да, це вже не міста, це фактично привиди, це руїни. Але питання, хто відповів за те, що поставлені цілі виявилися нездійсненними? Причому я зараз питаю не хто відповів на рівні офіцерів чи навіть генералів. Я питаю, хто відповість із стратегів. А це президент Верховного Головнокомандувача та його найближчі радники. Хто за це відповів? Відповідь – ніхто. Тому давайте собі на секунду, не більше, уявимо, що Путін, в якого є величезні надходження нових грошей нафтових, все ж таки посилить, як заявляє зараз Сирський, літню осінню кампанію і чи в цьому сезоні, чи в наступному таки захопить тих 20% українського Донбасу, які зараз під нашим контролем. Хто відповість за чергову мильну бульбашку і відсутність стратегії? Тому це якраз найбільше питання. Відсутність стратегії ведення війни призводить до оцих фанфар, браворних заяв, розмов про те, що нас не здолати, але при цьому повна відсутність стратегії закінчення війни. І коли про це президент говорить десь там на Заході, ну це цікаво почитати в переказі іноземних ЗМІ. Але ще ні разу він відверто і по-дорослому не говорив з українцями. От здається, 21 квітня у нас річниця обрання президента Зеленського. Є прекрасна нагода для звіту. Бог з ним, з розгулом популізму до війни. Перегорнули, не до того. Але звіт про його заяву, що якщо я не зможу зупинити війни, я ніколи не буду балотуватися в ДВ. Якщо хтось із моїх хлопців краде, то я змушений буду піти в відставку. Якщо ми не зупинимо цю війну в 23-му, 24-му, 25-му, там же куча таких заяв, то я йду. Тоді питання, такий звіт буде? Я зараз не закликаю до того, щоб Зеленський пішов. Бо під час війни це дуже дискусійне питання. Але я закликаю до того, щоб він визнав провал своєї стратегії. Спочатку з Єрмаком безкінечні форуми миру, замість того, щоб розбудовувати українське ВПК. І кожен раз нас годували байками. От приїдуть леопарди, і ми перемогли. От прилетять F-16, і ми перемогли. От дадуть нам, штормшейдери, і ми перемогли. Потім провал стратегії уже наступної про гарантії безпеки від Америки.
І сьогодні ці фантом-гарантії далі залишаються головною ціллю дипломатичної стратегії президента. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що це фантоми, що це ні про що. Тоді питання, яка стратегія закінчення війни? Просте, зрозуміло, питання, яке пов'язане з життям і смерті і України, і українців. І я не чую відповіді на це запитання. І це ключове питання. Тут ще один момент. Вибачте, хочу звернути увагу, є ще один момент. Ти добре пам'ятаєш, що коли в Верховній Раді Зеленського запитали, і він був на трибуні, чи буде демобілізація, чи будуть граничні терміни служби, він відповів, регочучи, переможемо Путіна, тоді всі будуть демобілізовані. Але не сказав головне, коли, як, з яким ресурсом і що буде робитися для того. Бо поки, окрім гучних заяв, нічого немає. Ну і до речі, якщо раніше він робив мотивацію, заради рейтингу, то яка мотивація сьогодні робити подібні заяви, які не мають жодного підтвердження і жодного фактажу? Бо ми ж розуміємо, от коли він каже, якщо погрожують блекауту Києві, мають знати, що буде блекаут у Москві. Для цього потрібні ракети, я розумію. І коли Зеленський робить заяву, яку потім не може підтвердити діями, нахрена він її робить? Щоб повітря струсити? Дивись, тут останнє, звичайно, струсити повітря, записати черговий відос, продати чергову ілюзію, але він також бачить по соціології, що кількість людей, які вірять у цьому всьому, різко зменшується. І тому був час, коли таких заяв стало менше. Десь от останніх, після зняття Єрмака, фактично цього всього вже не було. Тепер знов валом пішли інтерв'ю про те, що Трамп мене примушує вийти з Донбасу, а я ні за що не вийду. Трамп не дає нам того чи іншого, але ми ведемо переговори. Трамп не хоче дати нам гарантії, але ми не ідіоти. От остання його заява. Мені здається, з'явилася нова мотивація для таких заяв. Ми про це з тобою вже говорили. Трамп, який бачить провал своєї війни, яка, до речі, страшенно схожа на путінську, по плануванню і виконанню, по понтам і сухому залишку. Вона, до речі, якщо вже про історію говорити, страшенно ще схожа на те, як, дзеркальна, да? Як персидський цар Дарій в мінус 500-х роках до нашої ери пішов похід на скіфів. Скіфи спокійно відступали вглиб своїх степів. А в Дарія був дедлайн. Тільки не вибори, як у Трампа, а осіннє море, яку він в період осінніх і зимових штормів назад не міг переплисти додому. Тому він мав повернутися до Босфору до кінця жовтня. І от він наступав, бою не було і в результаті програв. Повернувся додому, оголосив себе, звичайно, переможцем, а скіфи собі посміялися та й далі зайнялися своїм ділом. От насправді це дуже схоже. Але Трамп не може признатися, що він сам разом з його радниками винен у такому фіналі. Він не дивиться в дзеркало. І в цьому він 100% схожий на нашого Зеленського, який ніколи за весь свій період президентства ні разу не визнав жодної своєї помилки і ні разу не вибачився перед українцями. Точно так же Трамп не дивиться в дзеркало, він дивиться в телевізор. А в телевізорі він бачить Зеленського. Це два шоумена, які планетарного масштабу, які торгують ілюзіями. Один ілюзіями величі, другий ілюзією незламності. І думають виключно про свої рейтинги. В результаті Трамп дав наказ знайти вбивчий компромат про корупцію Зеленського. Це було десь місяць тому. Дедлайном є кінець травня. Тому зараз косяком пішли заяви Зеленського про те, що Трамп примушує його вийти з Донбасу, Трамп відмовляє йому в гарантіях безпеки, інакше війна вже закінчилась. Трамп, і далі по переліку такий-сякий. Це робиться фактично алібі, якщо дійсно буде оголошений якийсь вбивчий корупційний компромат. Тоді буде заява, що це все не вірте,
бо Трамп такий-сякий, це просто помста за мою незламність, непоступливість інтересами України. Оце, мені здається, з'явилась нова причина, крім того, щоб підтримувати в тонусі 20% глядачів єдиного марафону, з'явилася ще одна штука – формування алібі на можливе оголошення проблем з корупцією самого Зеленського і його найближчого оточення. Хоча вже здавалось би, які ще в халяві тебе компромат після всього, що ми знаємо. При всьому цьому, давай відверто, він же не просто так боїться, він розуміє, що може бути. Головне питання – корупція. Ну навіть зараз на ракетобудівному і дронобудівному ринку всі обговорюють, що останні інтерв'ю, маса інтерв'ю очільника Firepoint, номінального очільника Firepoint, пов'язана з тим, що незабаром до нього прийдуть гості з НАБУ і САП. І таким чином він намагається зараз захистити, бо потім він буде казати, бачите, я такий світлий, такий хороший, я роблю такі добрі речі, а до мене ці прийшли, і вони зараз будуть заважати мені працювати на захист інтересів держави. Чи я помиляюся? І дивна історія, що ця історія ж масштабується постійно саме Зеленським і його оточенням. Вони інформаційно намагаються захистити, коли є факти, за які їх беруть за бари. Там це інтерв'ю Firepoint навіть точніше було. Він же сказав те, що дуже давно і дуже сильно хочуть почути українці. Ми ось-ось сотнями ракет будемо атакувати Москву, сказав він. Інші цілі не важливі. Головне Москва. І ми вже ось-ось готові. Я, правда, про це ось-ось чую вже, років 2. Українці також це чують, просто щастя Зеленського, до речі, як і Трампа, в тому, що у їхніх виборців дуже коротка політична пам'ять. Вони просто забувають ту брехню, яку їм згодували рік назад. А ми з тобою пам'ятаємо, що в 24-му році, в кінці 24-го, нам обіцяли, що в 25-му році в нас буде 3000 ракет, які рознесуть Росію на уламки. І що ми отримали? Нічого. Ні вибачень, ні пояснень. Ми пам'ятаємо, як нам обіцяли, що українська балістична ракета з надзвичайно вагомою бойовою частиною, здоровенною, уже успішно пройшла випробування і наступного, тобто 25-го року, піде в серійне виробництво. Ви чули хоч один удар ракети «Сапсан»? Тому ці чергові байки, це бахвальство, яке, на жаль, не підтверджено нашими спроможностями, в тому числі тому, що гроші надаються не досвідченим старим виробникам ракет, які мають школу розробників, інженерів, конструкторів, випробувальників, безліч, це величезні колективи. Але гроші надаються фірмі, яка з'явилася ні звідки, директорка якої ще вчора займалася габіонами та пошуком локацій для зйомок 95-го кварталу, але тепер вона має ракети краще, ніж американці, якоби. І от туди пішли гроші. В результаті всі анонси про 3000 ракет, про українське ПВО, про українську балістику залишилися заявами. Але ж гроші то пішли. Куди? І ця відповідь лежить для наших спонсорів, якими є західні союзники, на поверхні. І, наскільки я розумію, чергова хвиля інтерв'ю Фламінго, Firepoint, про Фламінго, пов'язана знову ж таки з напрацюванням алібі. При цьому хочу зауважити. Я точно не хочу бути в ряду тих, хто заявляв, що в нас нема взагалі, що, мовляв, Firepoint – ліва фірма. Ні, їхні безпілотники класні. І FP-1, і FP-2. Честь і хвала. Як і всім тим, хто зробив в гаражах безпілотники. Тут я абсолютно вірю в те, що це можливо, і навіть вдячний всім, хто до цього приложився. Це дійсно базові ударники БПЛА української армії.
і спецслужб. Але розмови про те, що з нуля можна створити ракету, ну, м'яко кажучи, не витримують критики. А якщо нам буде сказано цифри, скільки фінансів туди влили не тільки Україна, але і наші союзники, я ці цифри приблизно знаю, але не хочу озвучувати і бігти поперед батька в їхнє пекло. А давай зразу скажемо, що це навіть не сотні мільйонів доларів. Навіть не сотні мільйонів. Це навіть не мільярд. Це, я ж кажу, це не сотні мільйонів. Це Тому, і більше того. але ці цифри ми можемо тільки приблизно знати, а ті, хто дають, знають до останнього цента. І коли вони вимагають звітності, то це оголошується репресіями. І я тобі зразу кажу, що далі буде. Як тільки прийдуть перевіряти використання цих коштів, нам тут же заспівають пісню про те, що от із-за них ми по Москві не вдарили. Потім, напевно, ще згадають стару пісню про те, що колись, пам'ятаєте, ДБР ще перед війною забрало у української протиповітряної оборони клістрони. Тільки, правда, нам не нагадають, за чиєю вказівкою, бо Єрмак уже ж у нас адвокат. І після цього скажуть, оце те саме. От кожен, хто зараз замахнеться на придворний проєкт ракет, які взялися з нізвідки, от той насправді не дає нам виконати наші обіцянки про удари по Москві. Це алібі. Бо всі копіюють поведінку гаранта. Гарант робить своє алібі, його оточення, а хочу нагадати, що Firepoint ще до вчорашнього дня засновником був Міндіч, якого по сьогоднішній день керівник Firepoint хвалить публічно. І от вся ця історія, вони роблять своє алібі. Коли прийдуть за дронами і спитають, чому при собівартості, там, припустимо, в $3000, ви продаєте їх не з дозволеною 25% рентабельністю, а з 200%, маскуючи це під розробку програмного забезпечення в Дія Сіті, де податки платять не так, як всі, а 3%. Там теж буде алібі. І коли Веніславський, який зараз уже нас агітує будувати космічні війська, хто не знає, Веніславський – це представник Зеленського в парламенті. Він сказав, що Україна терміново потрібно будувати космічні війська для того, щоб збивати російські супутники і ракети ще на підльоті до України. Юрій Віталійович, вибачте, я переб'ю, але дивись, тут ситуація дуже проста. Прикурити хочуть всі, а сигарет на всіх не вистачає. Тому замість, але цигарки – це попіл, а тут ракети. Так от окурки можна порахувати. Ти піди порахуй в космічні вкладення. Ми вже спутник один запускали, і ніхто до сьогоднішнього дня не може пояснити, чи він взагалі був, що він зробив і де він дівся. А тут аналогічна історія. Слухай, космос – це бездонне дно, яке перевірити технічно практично неможливо. Тому знаходяться бажаючі, тобто, якщо вже так, дрони вже поділені, ракети вже поділені, що залишається? Космос. І вони також будуть придумувати алібі. І далі нам будуть розповідати, як тільки в них появиться там перших 500 мільйонів, і вони їх прикурять, а нічого не зміниться, вони будуть нам розповідати про те, що нам заважають, не допускають, таке інше, таке інше. На жаль, система, збудована Зеленським, працює на, по-перше, з одного боку, імітація, ілюзія особистих досягнень, що не перекреслює досягнень абсолютно незалежних від них інженерів, конструкторів, волонтерів, які працюють не завдяки їм, а попри їхні дії. А далі алібі. От дві сторони медалі. Прикурить і прикритися. Прикурить і прикритися. Тобто мені це страшенно нагадує історії, які ми не раз бачили і в Україні, і за кордоном. І насправді саме ця тема їх і уб'є. Тому що сьогодні тема корупції стоїть в першому місці навіть проблем України. Навіть в порівнянні з військовими проблемами. Бо всі розуміють, що це з'єднані проблеми. Проблеми російської агресії з'єднані з проблемами української корупції в верхах. Люди це чудово вже зрозуміли.
І тому будь-які їхні викрутаси ні до чого доброго не приведуть. І це було б, ну, з точки зору там політології дуже б цікаво поспостерігати. Але ми живемо. А дехто кожен день втрачає життя в цій ілюзії, в цьому серіалі. І от як з нього вийти, це найбільше питання, яке я хотів би почути від Зеленського під час його виступу з нагоди початку 8-го року 5-річного терміну президентства. А от давай про це і поговоримо. Тому що на наступному тижні дійсно буде річниця другого туру, коли Зеленського обрали. І 7 років, як він вже президент обраної країни. Більше того, на легітимних виборах під свої обіцянки він тоді почав з гучних заяв, і взагалі він постійно робив гучні заяви. Наприклад, оце одна з моїх найулюбленіших. Зеленський: ніхто не думав про повернення Криму до мого приходу. 20 січня 2021 року. Ну, зрозуміло. Єдине, що останнім часом я уважно слідкую, вже більше року Зеленський взагалі не згадує не тільки слово перемога або мобілізація, але навіть про Крим нічого не каже. І заява, що Крим – це Україна, для нього якось таке незручне. Зразу як Трамп переміг, зразу Зеленський якось так дивно забув, що Крим – це Україна. Не знаю чому. Запитання до нього. А давай підсумуємо. Якою Україна підходить до цієї річниці? Ти знаєш, ці підсумки були вже не раз. І, на жаль, давай в сухому підсумку. Що ми маємо зараз? На жаль, ми маємо ще гірше, ніж ми з тобою робили підсумки рік, і 2, і 3 назад. Я попробую тобі відповісти трошки нестандартно. Україна на чолі з Зеленським страшенно схожа на Угорщину на чолі з Орбаном. Фактично, Зеленський став нашим Орбаном. Я поясню свою думку. Які фактично причини електорального майдану, який відбувся в Угорщині? Їх 3. Перше – корупція. Це питання головне, яке виводило людей масово на вулицю і на виборчі дільниці. Конкретно, давай подивимося, а що ж найбільш розкручувалося в Угорщині навколо теми корупції. Перше, є таке прізвище мільярдера, найбагатшої людини в Угорщині, статки якого оцінюють в 4-5 мільярдів. Ну, розбіг трошки завеликий, але як є. Пишуть 4-5 мільярдів євро з прізвищем Месарош. До 2010 року, коли Орбан повернувся до влади, він був мілким підприємцем, слюсарем газових систем. Можна навіть сказати сантехніком, бо він ще обслуговував і водні труби. Юрій Віталійович, ти недооцінюєш можливість заробітку сантехніка, відверто, або слюсаря. Просто в Угорщині він отримує по європейських тарифах. Тільки не забудь, що це стосується 4-5 мільярдів сантехнік може заробити, якщо він обслуговує дуже високу і товсту дупу. Наприклад, Орбана. Що і сталося? Він став мільярдером на дорожньому будівництві. Правда, знайома тема? Причому я звернув увагу, хто почав перший. Орбан почав перший. Велике будівництво почалося там. Вкладені гроші в дороги до 10-го року і після 10-го року відрізняється більше, ніж на 1 порядок, тобто на 1-0. Ну, зараз ти зараз кажеш і про взяття під контроль медіа, і про боротьбу з опонентами. О, як же, вони всі диктатори однакові. Друзі, напишіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви, що Зеленський дійсно копіює Орбана? Напишіть в коментарях, будь ласка, зараз, не тільки звідки ви дивитесь, місто, селище, країна, не тільки підпишіться, поставте вподобайку. Це зробить теж, але не пишіть. Як ви вважаєте, Зеленський копіює модель поведінки Орбана, чи в нього щось своє? Напишіть, копіює своє. Будь ласка, а ми зараз порахуємо, кого більше. Подивимось, до якої думки ви більш схильні. Наступний угорський достойник. Керівник фірми Дюна Асфальт.
В принципі, його обіги до Орбана були приблизно 247 мільйонів доларів в рік, а от уже за часи Орбана він освоїв 8 мільярдів євро. Таким чином, він став головним учасником і переможцем усіх тендерів на дорожне будівництво. І третій дуже показовий кадр. Іштван Тіборц, зять Орбана, статки якого оцінюють 1-2 мільярда. Причому піднявся він, здавалось би, на смішній штуці. Освітлення міст. А потім пішла нерухомість, банки, які дали оці величезні статки. Але тут на сцену вийшла декілька років тому Європейська слідчо-аудиторська служба, вона називається ОЛАФ. Це противошахрайська аудиторська фірма Європи, яка виявила, що, скажімо так, всі тендери на освітлення в містах, на які 100% йшли європейські позики, були заточені під зятя Орбана. Його фірма Еліос, розгорівся страшний скандал, на кону стояло там приблизно 40 мільйонів євро, але ця європейська антикорупційна контора не має права сама саджати в тюрму, вона просто передає національному правоохоронній системі. Національна правоохоронна система при Орбані справу відкрила і тут же закрила. А оцих 44 мільйони європейцям повернули у вигляді того, що не взяли наступну позику. Тобто, круто. Да? І от оця трійка, в кожного з яких 4-5, в другого там 1,5, в третього 2 мільярда, і склала імідж правління Орбана. По-моєму, перекладати, хто на кого схожий в наших реаліях, немає ніякого сенсу. Це велике будівництво, це тендерна мафія, це все, що відбувалося в Україні протягом цих років. Єдине, що в Угорщині нема війни і, по суті, нема армії. Скільки б там не потякав Орбан. Покрала би і на армії теж. Да, але просто їм не давалося таку велику суму направити на свої ракетні, або свої дронові, або свої фортифікаційні і так далі програми. Але тут я хочу тебе трохи додати. Ти знаєш, що оточення Орбана зараз вже можуть судити у ЄС через їх корупційні справи. І про це пишуть європейські ЗМІ зараз. Бо Угорщина по ініціативи Петера Мадяра, нового переможця виборів, готується приєднатися до Європейської прокуратури і ще відкриває шлях до розслідування використання коштів ЄС за часів правління Орбана. А йдеться про можливості, знаєш, на яку суму Європа зараз звинувачує Орбана і його оточення? За оцінками європейських прокурорів, обсяг держтендерів, виграних пов'язаними структурами з Орбаном, які мають відношення до європейського кредитування, лунає барабанний дріб, 28 мільярдів євро. Абсолютно точно. Якщо раніше його коло Орбанівське вигравало тендери приблизно 1% від загального обсягу, то на піку, от останні роки, вони вигравали 14-15% від всіх тендерів. Боже, 10 ця цифра щось комусь нагадує? Велике будівництво 10%. Кеш і пішли. А скажи, будь ласка, там, случайно, свого Кирющенка немає? Там свого Кирющенка, який режисер «Слуги народу», став неочікувано потужним енерготрейдером, який продає електроенергію навіть місту Дніпро. То в мене запитанечко, це просто збіг обставин? Там слюсари, тут Європейська прокуратура – це дуже добре, тим більше, що очолює її чемпіон по антикорупційним посадкам, колишня керівничка антикорупційної прокуратури Румунії. Лаура Ковиші. Вона достатньо серйозна як професіонал. Єдине, що її сковує, скажімо так, в кожній країні є своє національне законодавство, і вона має діяти через національну правоохоронну систему. В момент, коли національна правоохоронна система Угорщини була під контролем Орбана, нічого не нагадує, до речі. Там також був заступник, дуже смішно, дуже. Заступник офісу.
Знаєш, як який мені сказав один контролював. угорець, вибач, як сказав мені один угорець, він притом високопосадовий, каже: ха, у нас теж є ж своє ДБР. Я кажу, Так. в сенсі малоефективності, в сенсі повної підконтрольності. От. Але це була перша тема – корупція. Подивись на інші аналогії. Чому я вважаю, що Зеленський став нашим Орбаном. Медійна. Коли Орбан зайшов до влади, він прийняв унікальне рішення. Він запросив усіх своїх соратників, а потім примусив усіх, хто хотів не мати проблем від влади, злити свої великі і малі медіа в один казан. В результаті 80% медіаринку, телебачення, радіо, газети, новостійні сайти тощо, були зведені у медійну партійну імперію під назвою КЕСМА. Роботу журналістів, які погодилися бути в цьому казані, оплачував хто? Отой номер один, отой чудо сантехнік Месарош, який виплачував чесним, непідкупним і об'єктивним провладним журналістам премії. І оця КЕСМА фактично узурпувала повністю національні медіа. І 20% було, але фактично, так само приблизно, як в Україні. Є єдиний марафон, який покриває, напевно, більше, ніж 80% частот. І є, тріпаються трошки три опозиційних канали, яких частоти цифрові забрали. І вони можуть лише працювати через YouTube. А також працюють, телеграм-канали, YouTube-канали, на якому ти зараз сидиш. Оце всі ваші можливості вільної преси. І саме тому, здається, вчора переможець угорських виборів був запрошений вперше за всі ці роки, запрошений на першу кнопку угорського державного телебачення. Він просто в очі журналістів сказав: я не хочу тут робити скандалу і не збираюся якісь особисті образи висловлювати. Скажу лише одне: ця система буде закрита. Вона подальше існування провладного консорціуму мене не влаштовує. Це відповідь, причини два, чому угорці вибухнули на виборах. І третє, також дуже знайоме для нас. Орбан зробив всупереч усім європейським правилам, всупереч усім попередженням з боку Європи. До речі, ці попередження були не усні, а вони фактично заблокували близько 20 мільярдів, 18 мільярдів, якщо точно, євро, дотацій Угорщині. Це, до речі, на рахунок того тіліпання язиком Орбана про те, що Україна сама failed state, у якої нема армії і бюджету. Хто б трендів? От тільки не Орбан, про свою армію на плацу і про свої вічні дотації від ЄС. Так от 20 мільярдів, за ці 20 мільярдів зараз і б'ється переможець угорських виборів Пітер Мадяр. Але всі ці санкції європейські були введені через те, що Орбан створив національне судове управління. Просто тупо, по-путінськи. Саме це управління, яке очолила, звичайно, людина з його оточення, відбувалося призначення суддів, перевод із суда в суд і навіть розподіл справ. Навіть в Україні такого немає. У нас все це виконують спеціальні самоврядні організації суддів. Зрозуміло, що влада на них впливає, вона на них знайшла дуже багато моментів впливу, а з початком війни, всі ж розуміють, елементарний вплив або самому, або сина відправити на фронт. І тому вони також контролюють. Плюс у наших також з'явилася можливість переводу суддів з окупованих територій в будь-який інший суд. І тут шукають лояльних, заляканих, на гачку зловлених суддів, умовно кажучи, з Миколаївської області, перекидають Печерський суд, щоб приймав буквально на 3 місяці, щоб приймав правильні рішення. Але все це в нас під сукном. Звичайно, Офіса президента, але під сукном. А от в Угорщині це було відверто. Просто центр, який керував судовою системою і навіть розподілом справ. От тобі 3 основних причини, по яким відбувся електоральний майдан в Угорщині. Але тепер давайте порівняємо, хіба не ці самі причини є головною подразниками
сьогоднішнього політично-суспільного життя в Україні. Якщо ми відсунемо на секундочку, більше не зможемо, проблеми війни, то всі ці проблеми і є основними для України. Корупція, контроль медіа, контроль судової системи. І все це сплетено в клубок, бо саме через контроль медіа можна красти. Саме через безвідповідальність у своїх підконтрольних судах можна красти. Саме через контроль правоохоронців монопольною партією, яку Орбан також мав конституційну більшість, можна не звертати увагу на закон. Все це відбувається і в нас. Тільки в нас це все ще, ну скажімо, в рази важче, бо в нас війна. Але те, що збільшує наші проблеми, війна, і не дає можливості зробити те, що зробили угорці, переобрати нового президента. І от я почав цю розмову з одного. Я би дуже хотів, щоб президент Зеленський, заступаючи на 8-й рік 5-річного терміну, все ж таки дав відповідь, чому так схожа ситуація України при ньому не з країною мрії, яку він нам обіцяв в далекому 19-му році, а з країною Орбана, якого угорці викинули на смітник. Все це добре, окрім деяких моментів. Дивись, ну ми ж розуміємо, що у Угорщини нема війни. Вони члени Євросоюзу, вони члени НАТО, в них геть інша історія, і їм треба шукати свої варіанти, як виходити з цієї ситуації. Бо це для нас проблема, яку ми поки не можемо вирішити. Але що у нас відбувається? Ну, давай відверто казати. У нас ситуація дуже дивна. У нас, наприклад, президент каже, що, і зустрічає з європейцями, ми будемо воювати. Більше того, вся країна готова воювати, якось дивно вся країна готова воювати. Зеленський постійно говорить про те, до чого сам не готовий. Але потім європейці кажуть, ми зустрічалися з паном Будановим, він каже, що треба шукати варіанти закінчення війни, ресурсу немає. У Буданова з'являються заяви, які дуже цікаво співпадають з американськими поглядами, у президента Зеленського з європейськими поглядами. В мене все більше і більше запитань. А скажи мені, будь ласка, а що відбувається? І от що це за протистояння? Бо європейці запитують мене про одне. Як може бути, що президент і очільник його адміністрації мають протилежні погляди? Бо це нормально чи ні? Ну, в демократіях, коли нема війни, може бути все, що завгодно. Але під час війни хіба не повинно бути one team, one voice? Ні, насправді і в мирний час голова Офісу, який є керівником патронажної служби, тобто служби, яка допомагає президенту здійснювати свої повноваження, не має права на свою особливу позицію. Якщо він її має, пише заяву і йде в відставку. Приклад може не дуже вдалий, але так, наприклад, зробив Льовочкін. Чи він це зробив в останню секунду, чи думаючи про відповідальність, чи думаючи про майбутнє, це вже тема іншої розмови. Але він написав заяву і пішов після розгону студентського майдану. А якщо у будь-якого голови адміністрації президента, секретаріату президента, офісу президента, при будь-яких назвах є якісь проблеми, він пише заяву і йде у відставку. Раз він не пише, то він має допомагати президенту реалізовувати президентське бачення внутрішньої і зовнішньої політики. Проблема з главою Офісу президента Зеленського існувала довго. Він спеціально тримав супертоксичного Єрмака, щоб вся країна думала, що проблема в ньому. Зрештою, приблизно 4 місяці тому Єрмака зняли під бурхливі аплодисменти, а ще більш бурхливі люди притримали до моменту, коли йому вручать підозру. Але так і не дочекалися до сьогоднішнього дня. І це одна проблема. А друга проблема – так і не дочекалися зачистки кадрів Єрмака. Ні в Кабінеті міністрів України, ні в судовій системі, ні в правоохоронній системі, ні в будь-якій іншій системі, навіть в офісі, який очолив інша людина.
герой війни, генерал Буданов, очолив офіс. І тут народ знову видав великий аплодисмент. Зеленського, зрештою, розкачали на прес-конференції і задали запитання: так, а чому ж ти зняв Єрмака? За корупцію, яку виявила НАБУ? Ні, Зеленський сказав, що він керувався власними внутрішніми мотивами. І на цьому поставив крапку. Мені це, до речі, дуже нагадало історію 18 століття, коли французький король Карл III вигнав з країни єзуїтів і видав указ в зв'язку з цим. Причому указ був секретним, але його зачитали придворним. Він пояснив свої причини. За надзвичайно вагомі причини, які я, з великої букви, король все-таки, залишаю в своїй, з великої букви, королівській, з великої букви, свідомості, також з великої букви. Так само Зеленський вигнав Єрмака. По причинам, які він залишив у своїй королівській свідомості. Суспільству так і не пояснили. Так в чому вина Єрмака? Якщо це корупціонер, то, напевно, не можна і далі дозволяти йому користуватися всіма можливостями по управлінню своїми кадрами. А якщо це друг, тоді навіщо ти ставиш саджаєш в його крісло людині, якій забороняється звільняти людей Єрмака? Буданов попав в дуже важку ситуацію. Він прийшов з напіввійськової, навіть більше того, спецслужбістської сфери і попав в політичну. Звичайно, він про неї багато знав, безумовно. Але одне діло знати, друге діло працювати у цих візантійських рамках та ще й у виконанні Зеленського. Тобто ось тобі офіс, ти ним керуєш, але не маєш права нікого звільняти. Мало того, ти не маєш права на самостійну поведінку в виконанні поставлених задач. І навіть не дали взяти нікого з собою, з його оточення, яке працювало з ним. Навіть не просто по силових питаннях, а інформаційних, по призначеннях. Нікого. Залишили на місцях всі людей, які мають відношення до Єрмака. Бевс, Пластюк, залишився той же самий Кулеба. Всі люди Єрмака всередині офіса залишилися на посадах. До речі, і також в наглядових радах. Так і в Кабміні, і в правоохоронній структурі. Скрізь вони є. І, безумовно, вони відповідають на телефонні дзвінки. І якщо Буданов, у нього є два варіанти в цій ситуації. Або сказати, що це неприйнятно, публічно сказати. Спочатку раніше не публічно, спочатку це серйозна розмова з президентом, такі правила гри недопустимі. Якщо Єрмак ходить під мечем НАБУ, то його люди повинні бути звільнені. Тільки тоді президент може говорити про боротьбу з корупцією в своїх розмовах і всередині країни, і назовні. Бо інакше не складається. Як можна казати про те, що президент підтримує НАБУ, якщо далі працює Пронін, який не дає необхідні матеріали НАБУ. Якщо працює далі Кулеба, міністр регіонального розвитку, який насправді відповідає за колапс енергетики, який ми пережили цією зимою. І можна перечисляти, на жаль, десятки людей, які... Вся ієрархія Єрмака, ніхто її не чіпає, вони працюють. Якщо хтось вважає, що вони не орієнтовані на Єрмака, давай так, от коли я бачу, що Українська Правда пише, з близьких до Офіса президента джерел нам відомо, що Єрмак впливає на кадрову і іншу політику Офіса, я починаю реготати. Про це говорять сьогодні всі. В Офісі президента, говорять депутати, говорять правоохоронці. Я зі службою, коли розмовляю, вони мені кажуть, ти ж розумієш, що він ставить завдання. Я говорю з прокуратурою, всі мені це говорять. І тут свідомо. Так це всі знають. Це секрет Полішинеля. Його завели в тінь, звідки він, як маніпулянт, керує, не некромант, не переплутати, керує своїми посіпаками. До речі, яка в холєрі? Вибач, будь ласка, Бєвс, якого привела Даша Зарівна, це однокурсник Зарівною,
залишається досі як представник Єрмака в групі перемовників. Вдумайся, він навіть там поставив смотрячого, який от відслідковує, що відбувається. Це ж ненормально. В яку халери тінь завели Єрмака? Він як жив зразу за парканом президентського комплексу, так і живе. Фіртка як була, так і є. Телефон як був, так і є. Тому, як мінімум, в одному вусі, правда замість двох, він жив і живе. Він ще жив в двох вухах, тепер живе в одному. Ну, від цього суть взагалі-то не міняється. Тепер повертаємося до Буданова. Буданов йшов туди, очевидно, сподівання, ну, в нього не було виходу. Є наказ Верховного командуюча, і приклад Залужного йому показував, що буде, якщо ти з таким наказом не погоджуєшся. Вилетиш просто. В нікуди. І ніякі досягнення і заслуги перед Батьківщиною на вулиці Банковій не будуть зараховуватися. Відповідно, він прийняв пропозицію очолити офіс, сподівання, що там можна буде щось змінити. Треба віддати належне, Буданов зміг змінити тональність управління офісом і комунікації з іншими, ну, скажімо, політичними, господарськими, економічними суб'єктами. Він перестав плодити, множити, видумувати і маніпулювати агресією, протистоянням, скандалами, чутками, кримінальними справами, загрозами і так далі. Тобто це знято. Тут треба віддати належне, він нормально спілкується з людьми і з тими, хто підтримує президента, і навіть, якщо це потрібно офісу, то й за позицію. Він нормально спілкується. Маленьке уточнення. Мені декілька людей сказали, що Буданов став виступати як третейський суддя. Але його ж, ну, це ж не його функціонал. Я розумію, що він повинен заспокоювати людей, знижувати... Я б трошки по-іншому сказав. Він третейським суддею може бути той, хто може дати команду, умовно кажучи, там, Кабміну припинити якийсь там безпреділ. Або так само відповісти щодо правоохоронців. На жаль, йому не підпорядковується ні в якому сенсі всі інші структури. Тому він виступає як людина, яка зглажує агресію своїх підлеглих, не більше того. І намагається спілкуватися діловим тоном з бізнесменами, з політиками, з урядовцями, з депутатами. Хто там до нього добереться. Хоча, наскільки я знаю, фільтри Єрмака і далі працюють для того, щоб новий глава офісу зустрічався з тим, з ким він по роботі мав би зустрічатися. Тут він розуміє, що чим далі він залишається в такому стані, коли його задача тільки згладжувати косяки, а продукувати нову політику ніхто йому не дасть, він, очевидно, запропонував своє бачення зовнішньої політики. В силу того, що призначили то його в основному для активізації мирних переговорів. І фактично його призначення розглядалося як пас американським партнерам. От уже точно людина, яку ви підтримували. А історично в Україні ГУР – це людина, якій довіряє американська сторона. Перед призначенням керівника ГУРу, як правило, враховується оцінка різних кандидатів з боку американських партнерів. Чому так відбувається? Це ж теж зрозуміло. Бо технічні можливості українського ГУРу без технічних можливостей американських партнерів є, м'яко кажучи, неповноцінними. Відповідно, враховується, чи американці будуть надавати свою допомогу. А значить, ви вірите цій людині? І от на прізвище Буданова американці сказали, так, йому ми довіряємо. І тому ще до війни почалася достатньо серйозна співпраця, а в війну вона набула дуже результативних форм. Буданову вони вірять. Його призначення в офіс і головне переговорну команду був пасом. А тепер виявилося два різних підходи. Один підход колишнього керівника офісу, який звучить цинічно, але абсолютно зрозуміло. Якщо ми не можемо виграти вибори, то нам вибори не потрібні, воюємо далі. Це перша формула. Друга формула – треба закінчити війну, щоб країна перезавантажила свою політичну систему. Бо ступінь недовіри
до президента, до Верховної Ради, до Кабміну, до місцевого самоврядування зашкалює. Особливо, звичайно, до депутатів, але, в принципі, це стосується всієї політичної системи. І, відповідно, Буданов займає цю позицію. На цьому стараються, ну, звичайно, зараз будуть розгойдувати, роздмухувати ці проблеми, але і сам новий глава Офісу також під час поїздки в Закарпаття, ну, достатньо наговорив. Виявилося, що він підтримує, по суті, московський патріархат і вважає достатнім зміну назви, а не суті політики цього інструменту Кремля в Україні. Він заявив про те, що скоро буде рішення, яке має навколо, яке буде неприємне, але має згуртувати весь український народ, інакше ми втратимо державність. І, очевидно, ну, всі розшифрували це як натяк на здачу Донбасу взамін. До речі, він не конкретизував. Це дуже цікаво. Він сказав, зараз буде неприємно. Він сказав, зараз буде дуже неприємний результат, але нам треба згуртуватися. А що ж таке неприємно? Я думаю, що тут три варіанти. Або тотально всім повинні ставити клізму, і це дуже неприємна історія, і як-то гуртуватися навколо цього не хочеться, або здавати Донбас, і тоді клізма не така вже і поганий варіант в цій ситуації, або ще що. Бо такі заяви якраз підштовхують до того, до позиції, яку кажуть американці. Виходьте з Донбасу, закінчуйте війну. Все. Дивись, там була ще третя заява, яка менш була помітна. Буданов фактично всупереч заявам Зеленського, який розхвалює наші можливості в сфері безпілотників і ракет, сказав, що ми, по суті, є користувачами китайських запчастин, а не власниками якихось унікальних технологій. Я категорично не погоджуюсь з його твердженням, зараз скажу. Так, елементна база китайська, але, перепрошую, в дуже багатьох виробах вітчизняних вже нема китайської елементної бази, по-перше. А по-друге, з китайської елементної бази перескочити на тайванську, південно-корейську тощо не така вже проблема, а проблема набути такий досвід і такі, скажімо, допоміжні частини цієї екосистеми. Бо сам по собі безпілотник – це просто, ну, дійсно китайські запчастини. А антенна, а радар, а радіоелектронна розвідка, а електронне управління, а система Дельта, а можна перечисляти дуже довго. Тобто, насправді, Україна володіє чудовими технологіями в сфері безпілотників. І якби ще президент дав їм волю, а не заганяв всіх в вузьке горлишко, де хтось один буде вирішувати, хто має право продавати арабам, а хто не має права. З моєї точки зору, якщо в тебе потужності в 2 рази більше, ніж ми можемо закупити для армії, він сам це казав, ми можемо робити 8 мільйонів безпілотників, робимо 4, бо грошей більше не вистачає. Ну так дай можливості по виданих ліцензіях продавати тим країнам, якими домовляється Україна, на конкурентній основі безпілотників всім фірмам, а не якійсь одній, яка знову буде працювати як шлагбаум. Коротше кажучи, 3 заяви Буданова були всупереч, по суті, заявам президента. І навколо цього я знаю навіть політиків, які ставлять парі, чи це означає здачу Донбаса і початок виборів, чи це означає, ну, багато іншої дурні. Я це розглядаю як втому Буданова від повної відповідальності, яка його засмоктує. Місяць за місяцем, уже 100 днів. А ні прогресу на переговорах, ні якихось серйозних змін у кадрах, ні якихось досягнень в управлінні державою, в принципі, немає. І він прекрасно все розуміє. Він уже ходить в костюмі з галстуком. Він вже не бойовий генерал. Він 100 днів пройшло, і далі будуть запитання, так, а в чому був сенс твого переходу? Тому він просто нагадав нашим стратегічним партнерам, що він учасник кастингу на найкращого провайдера американського бачення подальшого розвитку України. Якщо подивитися, тоді все співпадає. Американці вважають, що здача Донбасу означає кінець війни, а подальшу безпеку можна наладити. Фактично, мені так здається, заява Буданова, хоч вона і не розшифровувала слово Донбас, саме про це.
Американці кажуть про те, що в Україні немає ніяких там технологій безпілотників. Купуйте наш, наприклад, Андулін, який продає те саме такі разів так в 50-100 дорожче, і буде вам щастя. І Буданов це підтверджує. Американці кажуть про те, що всі церкви в Україні мають бути рівноправними, і особливо їх чомусь турбує так звані придумані, висмоктані у отця Павла, не скажу звідки, репресії проти московського патріархату. Буданов говорить те саме. Тобто, мені здається, він просто подав сигнал про те, що він обстоює американський сценарій закінчення війни. Саме закінчення війни з подальшими виборами, де він ще може бути учасником. Якщо пройде ще півроку, рік, на нього будуть дивитися як просто на частину команди Зеленського, яка не досягає ні припинення війни, ні перемоги над корупцією, ні свободи слова, демократії і так далі. Він буде просто стане частиною тої зеленої команди. І він спішить. З іншого боку, є план Зеленського. Ніяких виборів, якщо ми їх не виграємо. Продовжуємо війну, гроші нам обіцяють, от-от уже дадуть. Угорщина, слава Богу, викинула Орбана, значить ми отримуємо свої гроші і воюємо далі. Це його план. І Буданов, звичайно, зараз стоїть на роздоріжжі. Якщо дійсно ніякого припинення війни не відбувається, а продовжується ще як мінімум 2-літня війна, то йому треба або змиритися з тим, що він частина зеленої команди і може йому дозволять бути в п'ятірці майбутньої партії влади, бо перше місце вже обіцяно Федорову. Або писати заяву про відставку і починати самостійну політичну гру, причому в умовах воєнного стану. Ось весь, скажімо... Або є третій варіант, про який зараз всі кажуть, що оці контроверсійні заяви, які повністю протирічать думці і публічної позиції Зеленського, повинні змотивувати Зеленського звільнити Буданова. А у нас, як відомо, ображених люблять. Так, звичайно, так це ж і є той шлях політичного. Якщо ти вибираєш шлях іти в політику, то треба нарватися на відставку. Бо нас дійсно дуже люблять людей, які хотіли, але їм не дали. Тільки тут є одна проблема. Це та проблема, з якою стикається інший генерал, генерал Залужний. Він постійно каже, я не буду займатися політикою, поки триває війна, тому що займатися нею під час війни є безглуздим. Розказувати про свою передвиборчу програму в умовах, коли триває війна, просто викличе відразу у будь-якого нормальної людини. Спочатку припиніть війни, запустіть нормальний конституційний процес виборів і потім поговоримо. От уяви собі, виходить, як кажуть розвідники, на мороз, тобто в чисту політику виходить Буданов. Звичайно, перших 100 днів його інтерв'ю розлітається як гарячі пиріжки. Що далі? Шлях Саакашвілі об'їжджати всі міста і збирати всіх міських божевільних, які вже були в безлічі кампаніях, щоб написати новий Юлін план нової країни? Будувати партійні організації? З моєї точки зору, це дуже недалекоглядно. Так, це принесе дивіденди по первах, але потім це закінчиться ще більшим розчаруванням. Як би там не було, що би не обрав пан Буданов, у мене є все більш міцне переконання, що на майбутніх українських виборах, які будуть проведені після припинення війни, в другому турі ми не побачимо прізвище Зеленського. На цей момент видно, що змагатися на цей момент будуть два генерали. І от різниця в їхніх підходах до їхні відповіді на 3 ключових питання української політики і будуть цікаві. Ці 3 питання дуже прості. Чому почалася війна? Раз. І хто винен за те, що країна була не готова? Питання номер 2. Що зробити, щоб нова війна не почалася? І що має бути зроблено для цього?
І третє, хто буде відповідати за розгул корупції і нищення демократії в країні під час війни? Третє. От три цих питання фактично будуть формувати наступний порядок денного, але це буде потім. Якщо на них давати відповіді зараз, по-перше, повними їх не може зробити ніхто, бо навіть я, який не претендує на ніяку участь в президентській кампанії, гальмую в питаннях оцінки, ну скажімо, ще ж одне питання, перепрошую, чому війна так закінчується? Поки що ми не маємо права говорити до кінця все, що знаємо шматочки, в тому числі і цих два дуже поінформовані генерали. Відтак, побачимо, єдине, що треба пам'ятати. Угорщина черговий раз показала нам, що ніяка авторитарна система не буває вічною. Які б величезні бабки не були вкрадені і вкинуті в медіа, в суди, в правоохоронців, в держслужбовців, це не працює. Рано чи пізно людей допікає і вони хочуть іншого. У нас це все посилено війною, тому в стратегічному плані в мене абсолютний оптимізм. Я впевнений, що країна дасть правильні відповіді на всі ці запитання після війни. Чому війна почалась, чому вона так закінчується, хто відповість за корупцію і як не допустити наступну війну. На всі ці питання прізвища Зеленський не підходять в якості відповіді. Ні на одне з цих питань. Тому я впевнений, що країна зробить інший, новий, більш правильний вибір, ніж 7 років тому. Ну, я сподіваюся, що так і буде. Ти знаєш, але от є одна тема, якою просто хочу фіналізувати сьогоднішню нашу бесіду. Але спочатку зверну наших друзів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати, підписуватись, писати те, що ви думаєте про те, що ви почули, і звідки ви дивитесь цей ефір. Це все важливо. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні. Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, сьогодні з'явилася новина про те, що Росія планує вести війну найменше до 2028 року. І що у Кремлі розглядає 3 можливих сценарії. Там перший сценарій, що війна до 28 року, бо вони роблять ставку на весняно-літній наступ. Другий сценарій – це замороження війни та припинення вогню. І у Росії навіть формують зараз наратив, що Путін чогось не знав, його обманули. Ну, це завжди. А третій сценарій – продовження війни проти України з одночасним переходом до гібридного протистояння з НАТО. В останній сценарій я взагалі не вірю, нема ані ресурсів, ані можливості. Кремль може планувати воювати хоч 10 років або 20. Він буде воювати до тої пори, поки будуть можливості, поки будуть гроші і просування на фронті. Якщо буде стабілізований фронт, то Кремль вимушений буде заморожувати війну і зупинятися по ЛБЗ. Ну, до речі, це відповідає другому сценарію. Але з боку влади ми не бачимо, щоб вони стабілізували фронт, а бачимо, що вони чекають чогось від Кремля. Я чую постійно заяви Зеленського: я готовий зустрітися з Путіним, знову подивитися в очі. Я чую заяви про те, що ми готові на перемир'я, але або їм заяви: ЗСУ хочуть, щоб хлопці повернулись за кордон і приєдналися до Збройних сил. Не Зеленський хоче, а якісь невідомі ЗСУ. А Зеленський взагалі не хоче цього. От скажи мені, будь ласка, чому влада і далі залишається прихильником пасивної, імпотентної позиції, замість того, щоб вирішувати проблеми СЗЧ, мобілізації, корупційне забезпечення, термінів служби і всього іншого, щоб призвело до стабілізації фронта і примушення Путіна до закінчення війни? Ну, пасивна історія абсолютно безперспективна. Я думаю, що відповідь ми сьогодні вже не раз озвучили. Відсутність стратегії означає просто шарпання перед неминучою поразкою. Так, здається, казав Сунь Цзи в своєму мистецтві війни. Тобто, якщо в тебе нема стратегічного плану, на жаль, це просто затягування. Да. Метушня перед поразкою. Саме цю метушню ми зараз спостерігаємо, а поразки нема тільки тому, що ЗСУ давно в носі має цих самозваних стратегій і працює на низовому рівні краще всіх у світі. Саме тому
ніякої поразки і не буде. І це, на жаль, знають ці самозвані стратегії і просто забили на проблеми армії. Ну, а як мені інакше це пояснити, якщо зарплата військовослужбовця поза ЛБЗ 20 тисяч гривень? Ну, от як це можна пояснити в країні? Як? Якщо сьогодні там БЕП скаржиться, що в них маленька зарплата, всього 80 тисяч в тилу. Або депутат каже, що ну хіба це гроші, 200 тисяч нам дали і ще 100 тисяч на помічників. Тобто є кому завгодно, а от солдатам ну ніяк нема. Це забили. Те саме з СЗЧ. Ми ж розуміємо, що це не тільки ті, хто втік з війни, але й ті, хто інакше не міг в силу дебільних команд від самодурів. На низу або на горі, яка різниця. Ми розуміємо, що СЗЧ – це не зрадники в більшості своїй, а не влаштовані в армійські умови люди, які вірять в перемогу. Ну і так далі, і так далі. Ми ж розуміємо, що мобілізація, ну, якщо в нас є мобілізаційного ресурсу 4 мільйони, а в армії менше мільйона, тоді питання, ну а в чому ж проблема? Тільки в організаційних зусиллях. Але все це, чим би мав би займатися президент, підриває його плани на вибори. І тому він цим не займається. І не буде займатися. В нього нема стратегії війни. У нього є стратегія майбутніх виборів. Вона також луснула. Це вже всі знають крім нього. Но він концентрує свої зусилля тільки туди. Звідси всі кешбеки, звідси ці їбаки, звідси всі оці популістичні програми. Він надіється, як і Орбан, купити народ. Він надіється, як і Орбан, надурити народ через монополію на ЗМІ. Він надіється, як і Орбан, що його ближні казнокради допоможуть йому в цьому. Нічого цього не буде. Стосовно того, що робити, ну, мені здається, після 2 років пропозицій з боку європейців, нарешті до Зеленського дійшло, що потрібно шукати своє місце в Європейському оборонному союзі. З 23-го року Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, Британія в першу чергу лобіювала цю тему, не виходячи з НАТО, створити внутрішній військовий союз. Тих, хто знаходиться в першому і другому окопі. Бо сподіватися на оборонні зусилля Люксембурга мені особисто важкувато. Сан-Марино також. Іспанії також. А от країни, які в першому, другому окопі від Росії, хоч ти не віриш в напад Росії на НАТО одночасно з війною в Україні, а вони бояться. І не просто бояться так, як далеке Сан-Марино, а реалістично бояться. І вони готові. Це не оцей клуб охочих погуляти по Хрещатику, який регулярно привозить сюди Макрон. Це ті, хто хочуть готуватися до недопущення наступної війни на їх території. І це круто. Але Зеленський ніколи не хотів говорити на цю тему. Ні в 23-му, ні в 24-му, ні в 25-му нарешті заговорив. Мені здається, це правильна тема, бо ЗСУ, я колись жартома казав, що питання не в тому, чи Україну візьмуть НАТО, питання в тому, чи ЗСУ візьмуть НАТО до себе, під свою кришу. Так от так воно і сталося. Коли почали всерйоз говорити про Європейський оборонний союз, зрозуміли, що він не працює без ЗСУ. ЗСУ є 5-м елементом такої системи. А американські гарантії є фантомом, який є, ну і хай буде. Але в принципі 5-й елемент, який запускає систему, як в тому фантастичному чудовому фільмі, є ЗСУ. І тепер питання, що стане ціною з нашого боку надання такого 5-го елемента? Особисті гарантії чи державні гарантії? Бізнес, як з арабами чи турками, чи українська національний інтерес? От оце величезне питання. І знову ж таки, ну, Борислав, ні ти, ні я не є навіть кандидатами в президенти. Я хотів би від діючого президента, який замахнувся на булаву, почути відповіді на ці запитання. Тому що, наприклад, мене дуже здивувала його поїздка несподівана в Туреччину, а потім на турецькому військовому літаку в Сирії. Я не знаю, навіщо нам союз з Туреччиною і нафтопровід через Сирію.
від Саудовської Аравії через Сирію. Я не розумію, де тут український інтерес. Я не розумію, чому всі ці розмови... Зеленський розуміє, що їм просто грають як фігуркою в своїх інтересах інші люди. Так само собою, то хай подивиться будь-який історичний серіал про турецьких султанів. Ну, будь-який. Це ж не просто Туреччина. Це ж величезний спадок Османської імперії. Я зараз не про якісь там страхіття розказую, я розказую про цивілізаційний спадок країни, яка управляла всією Північною Африкою від Марокко до Сирії і від Ірака до Сербії. Ми розуміємо, що ця країна дуже сильний, але в той же час дуже досвідчений гравець. Ну, з таким же успіхом можна попробувати пограти в Чапаєва проти Великобританії. І от я поки що не розумію, чому зрозуміла, вигідна для України тематика створення Європейського оборонного союзу у нас проходить якимось там 125-м пунктом. Але країна мала би зараз знати умови нашої участі в такому союзі. Бо я не хочу, щоб Україна стала країною ЧВК, яку просто викликають на ту чи іншу війну. Я хочу, щоб ЗСУ стала надійним щитом і України, і Європи, і з зрозумілим бюджетом тих країн Європи, які в цьому зацікавлені. Років на 10 вперед. З розподілом військової продукції, які будуть робити ці країни. І якщо ми не можемо робити літаки краще, ніж, припустимо, Норвегія або Франція, то скажіть, що будемо робити ми? Такого, що буде годувати 30-мільйонну країну. Тобто, це ж питання очевидні, правда? Але де ви чули подібну дискусію? Бо коли мені кажуть, що Україна буде заробляти на безпілотниках, послухайте, що можна заробити на безпілотниках для 30 мільйонів людей? Для 30 людей можна. А от для 30 мільйонів висловлюю сумнів. А що ще високотехнологічного ми можемо запропонувати? Гармати, танки, літаки, ракети – все зайнято. І от тут якраз мистецтво дипломатії, тільки не для себе, тому я і кажу, не особисті гарантії, а національні гарантії. І одних з таких гарантій є запуск вітчизняного ВПК високотехнологічного, яке дасть високі доходи, в результаті чого Україну буде вигідно жити, куди повернуться люди, звідки не будуть вони тікати. Я боюсь, що ми зараз переберемо всі ліміти часу. Кажу про одне. В країні, в якій все збудовано як сцена для одного актора, такі дискусії неможливі. І це найбільша загроза нашого майбутнього. Бо коли війна закінчиться, ці дискусії мали би бути вже закінченими. А декілька кандидатів в президенти просто їх формалізовано винести на арбітраж народу. Поки що я ні від кого не чую натяку на таку політику. Від Зеленського в першу чергу, бо він діючий президент. Тому, давай з тобою дочекаємося 21 квітня. Послухаємо, може якесь чудо станеться, виступ гаранта з цього приводу. Витримаємо сльозу, коли він вибачиться. Поаплодуємо в долоні, коли він скаже, що він втомився. Ні, цього не буде. Коли він скаже, що в нього є план, і він нам його навіть розповість. І пояснить весь сенс свого фонтану, своїх безкінечних поїздок з фонтануванням все нових і нових заяв. А до того часу нам залишається вірити в ЗСУ і тримати кулаки. От з останнім я погоджуюсь на 200%. Я завжди закликаю наших глядачів пам'ятати, що ЗСУ – це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Тому донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Юрій Віталійович, хочу тобі подякувати за сьогоднішнє спілкування, за те, що ти сьогодні був, дав багато
інформації, з якою треба працювати. Дякую тобі і до наступних зустрічей. Па-па. Працюйте і пам'ятайте, що думати найнебезпечніше заняття в світі. Але воно приносить задоволення. Удачі. Па-па. Друзі, дякую вам за те, що були з нами. Дякую за те, що не забули бути активними, підписались, прокоментували, поширили відео. І хочу нагадати вам ще про один момент. Якщо просто чекати, можна не дочекатися. Допомагайте країні виживати. Кожен на своєму напрямку. І тоді справді буде все Україна, а не тільки в наших заявах. Це дуже важливо. Об'єднавшись зусилля, ми можемо чогось досягнути. А якщо залишатися кожен свій сам по собі шоумен, шоу буде, країни не буде. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб Україна залишилася і постала. І щоб відновилася після цієї страшної катастрофи. Дякую, що дивилися. Тримаємось разом. Все буде Україна. Па-па.